що буде, якщо не боротися проти системи CBDC в цілому. Встановлення повного концтабору. Це раз. Друге. Контроль над вашими грошима. Це два. Третє. Якщо будете себе погано вести, конфіскація ваших грошей. Четверте. Якщо підете проти уряду. Та п'яте. Вас позбавлять всього. Навіть права купляти в магазинах і працювати. І не будуть давати вам жодної копійки. Якщо ви щось заявите проти уряду, вони заблокують ваші рахунки електронні. А там буде система ідентифікації по відпечаткам, відбиткам пальців, сітківка ока. Це ще попереду. Це поки вони що будуть заводити електронні цифрові гроші добровільно, а потім примусово, а потім по ДНК. А чоб ні? Так. Тому в найближче майбутнє на всій планеті припинять випускати паперові гроші. Нам залишать лише цифрову валюту, цифрові гроші, так звані, які вводить уряд. Друге, анонімні, так звані криптовалюти, які намагаються провести деякі уряди ідентифікацію, але нічого не вийде. А також системи інших електронних офшорних грошей, які не потребують ідентифікації в цілому. От. Тому вибір буде дуже невеликий. Тому що в майбутньому в цілому буде цифрова гривня. Якщо ви захочете використовувати анонімно гроші, вони будуть тільки цифрові. Тоді залишиться два вибори. Перший – анонімні криптовалюти. Другий – це офшорні електронні валюти, які не потребують реєстрації особи в цілому, чи підтвердження її паспортних даних. Ну, в цілому. Якось так. Але питання в тому, що гривня буде адаптована по всій Україні і буде прийматися в цілому. Будуть вимагати від підприємців її запровадження. А от анонімна криптовалюта чи електронна валюта інша, іноземна, яка не потребує реєстрації ваших персональних даних в цілому, паспортних, вони можуть не приймати в цілому та заборонити обмін не тільки криптовалют, що вони хочуть через CBDC зробити, але в цілому використання цих валют. От, тому, що буде в цілому? Якось так, шановні українці, потрібен ваш супротив цій системі. Якщо ви не будете опиратися, вас винесуть вперед ногами. Підписуйтесь на це відео, на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Робіть коменти, лайки, репости. Тут кажуть правду в цілому, що відбувається. Тому у вас буде три сценарії. Погодитися з цифровою валютою. Другий сценарій – це перейти на крипту анонімну. Але питання в тому, якщо ви перейдете на офшорну електронну валюту чи крипту, чи приймаєте її в Україні магазини
Як ви купите хліба, цигарок, підете в магазинчик чи на ринок? Ну, як ви будете розраховуватися? От, якщо ведуть всюди тільки цифрову гривню. От, замість банків. А банки лопнуть. От і все. Вони їх закриють. Буде один банк центральний, Національний банк України. А ці банки будуть закриті. Питання в іншому. Оті електронні офшорні валюти, які існують там. Я не буду, звичайно, називати їх, щоб їх не рекламувати. Всі їх і так знають. От. Та біткоїни, там, альткоїни, криптовалюти. Дуже велика проблема щось на них купити і розрахуватися в цілому, в ресторані, чи на ринку, чи в магазині. От. Ці ж йолопи з нашого уряду хочуть провести ідентифікацію осіб стосовно тих, хто купляє крипту та має цифрові валюти. Не надійтеся. Жодної ідентифікації ми не пройдемо. І будемо ухилятися від неї в цілому. Ідіть лісом. Лісом ідіть туди, куди йшли. За поребрик до Росії. Якось так. Тому. Ще є один варіант. Ну, ви знаєте, який. Неприємний. З усіма наслідками. Я не буду казати, який, бо це заборонено правилами Ютубу. В цілому. Ну, ви розумієте, який. Усі зрозуміли, який. Хто пише там в коментарях. Ну, ви знаєте, про що ви закликаєте. От. В цілому. Є інший варіант, який не можна казати. Правилами Ютубу в цілому. От чотири варіанти у вас є. Але четвертий, я так скажу, якщо ви будете робити четвертий варіант, вас скоріше вб'ють в цілому. Тому що Збройні Сили України та інші силові структури мають бойовий досвід. І якщо ви зробите щось проти них чи проти системи, вони застосують бойовий досвід проти вас. От якось так. Зараз вони знищують росіян, потім до вас доберуться. Якщо будете опиратись в системі. Питання лише в тому, на чиєму боці вони. Я не думаю, що вони на вашому боці. Це не заклик щодо того, до насилля. Ні. Це в цілому. Що буде відбуватися? Це аналітика юридична. Я ні до чого не закликаю. Я просто кажу, що електронно-цифровий концтабір не можна допустити. І в цілому це заборонено рішенням Нюрнберзького трибуналу. А згідно рішення Нюрнберзького трибуналу, особи причетні до цього, підпадає під що? Ну, ви знаєте, яке рішення. Вища міра. Якось так. Хто хоче, зможе знайти рішення Нюрнберзького трибуналу стосовно всього цього. І уколізації, і так далі, в оцих всіх експериментах на людях електронно-цифрових. Так-так. Якось так. Шановні українці, тому вибір за вами. Або погодитись і стати рабами, або боротись і бути вільними людьми. Все залежить від вас в цілому. Але знайте, що якщо ви будете чинити опір, проти вас теж будуть чинити опір. Якось так. І знайте, куди б ви не поїхали за кордон, там буде усюди те ж саме. Питання лише в тому, що там поки що дають право вибору. Як в тій Італії.
Можна отримати ID-карту, паспорт громадянина в цілому. Ну, там є така ID-карта в Італії. А можна не отримувати цю ID-карту, не здавати відбитки пальців, а лише отримати паперові документи. Поки що в Італії є вибір. От. Побачимо, що буде далі у Європі та в Україні. Це була юридична аналітика. Я ні до чого не закликаю. Я закликаю вас подумати над вашим майбутнім, яке не дуже файне. Тому що деякі нам наголосували. Якось так.